А далі у нас десантно-штурмові війська. В ефірі Олександр Невідомий, начальник відділення комунікації 46-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ. Пане Олександре, вітаю. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Зразу нагадую, що у нас QR-код постійно діючий для підтримки десантно-штурмових військ, а в цьому випадку конкретно 46-ї окремої десантно-штурмової. Буду потім питати про те, на що найбільше треба, а поки що Курахівський напрямок, де ви воюєте. Скажіть, будь ласка, чи змінюється якось тактика росіян на цьому напрямку? Ситуація на всій лінії бойового зіткнення залишається непростою, і Курахівський напрямок не є винятком. Вона складна, але контрольована завдяки нашим побратимам, які міцно стоять в обороні на своїх позиціях. Російські окупанти не припиняють діяти малими групами штурмовими. Тактика в них від будинку, від окопу до окопу. Прагнуть намацати слабкі місця в нашій обороні. Ну і рідше у складі кількох одиниць бронетехніки. В принципі, так до ворога поки що не змінюється. Бачив інформацію про те, що воїни 33-ї бригади, які теж на Курахівському напрямку воюють, розповідали, що росіяни використовують таку дуже підлу тактику, переодягаються в форму Збройних сил України, ходять по прифронтових містах, випитують, де живуть військові, чи де вони розкомандировані, а тоді туди наносять ураження. Вам доводилося з таким стикатися, чи, можливо, навіть ловити таких диверсантів? Ми про таке чули, але, слава Богу, в наших підрозділах такого не було зафіксовано. Слава Богу. Зрозуміло. В такому разі є розуміння, що росіяни ставлять зараз як реалістичну ціль на Курахівському напрямку, зважаючи на те, що вони там забуксували? Ворог не полишає спроб наблизитися до населеного пункту Курахове. Це його тактична мета, а стратегічною метою лишається всієї Донецької області. Ясно. Добре, Олександре, у нас в проєкті «Друзі ДШВ» є добра традиція. Кожну розмову з десантно-штурмовими військами з передової ми супроводжуємо QR-кодом, який збирає гроші або на загалом десантно-штурмові війська, або, як в нашому випадку, це конкретно потреби 46-ї окремої аеромобільної. В чому зараз ці потреби виявляються найбільше? Найголовніша потреба для нашого підрозділу – це «Мавіки 3Т» з тепловізійною камерою. Наразі це дуже потрібні речі саме для нашої бригади, нашого підрозділу. Я тоді всіх закликаю наших глядачів, ну і глядачок, безперечно, теж, просто так, в множині, долучатися до цього проєкту «Друзі ДШВ». Ви можете зайти на сайт, ви бачите зараз на екрані адресу цього сайту, вибрати або бригаду, якщо у вас там раптом хтось служить, знайомий, родич, друг, або ви можете долучитися разовою підтримкою, регулярним платежем, там можете самі вибрати, яку суму вам не шкода, і ви можете собі дозволити жертвувати на тиждень чи на місяць, і тоді навіть взяти участь у проєкті, якщо я правильно пригадую, від 500 гривень на місяць, якщо ви будете жертвувати, це не така велика сума, приблизно 100 гривень на тиждень, можна отаке горнятко, як у мене, червоне, класне, «Друзі ДШВ». От, з тризубом і парашутом. Тому от я продовжу тоді нашу розмову з Олександром Невідомим стосовно десантно-штурмових військ. Крім «Мавіків», яка ситуація, точніше, навіть не так, як ви порівнюєте співвідношення оцих розвідувальних дронів наші з російськими? У них більше чи у нас більше цього? Ну, як ми розуміємо, ось у Росії, звісно, більше розвідувальних дронів, ударних дронів, але ми все-таки намагаємось не відставати, бо все це допомагає боронити нашу країну, зокрема на Курахівському напрямку. Як бачимо, вже майже рік наша бригада стоїть на цьому напрямку, стоїмо міцно, не поступаємось. І все це завдяки тому, що нам допомагають і волонтери, і, звісно, держава поставляє також нам всі ці безпілотні літальні апарати. Тобто, чим більше безпілотників буде, тим краще і тим міцніше, і довше ми зможемо тримати оборону.
Ну, так, на жаль, ситуація така, що безпілотники – це витратний матеріал, і не можна сказати, що їх достатньо. Їх завжди замало, тому що чим більше їх є, тим більше їх можна використовувати, більше бачити, більше вражати росіян. Хотів спитати, а ви знаєте, хто проти вас, навпроти вас стоїть зі сторони росіян? Що це за війська? Я не можу про це сказати, скажімо так. Чи не хочете, Олександре, не можете чи не хочете? Не можемо. Зрозуміти правильно, не маємо права. Добре, зрозуміло. Ну, хто би там не був, це все одно росіяни, які прийшли наїстися нашою землею. Це ворог. Так, тому ми сподіваємося, що вони не наїдяться по саме горло, так що дихати буде складно. Якщо ви, звичайно, в цьому допоможете, навіть через оцей QR-код, який висить на екрані. Дякую Олександру. Олександр Невідомий, начальник відділення комунікації 46-ї окремої аеромобільної бригади, був з нами в ефірі.